Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І так яскраво, як зараз, мені здається, ви мене ще не бачили ніколи, а це означає, що так, я переїхала. Сьогодні буде відео дещо про мистецтво, тому що я зрозуміла, що такі відео мені найбільше подобаються, тому розпочинаємо! Сьогодні я поговорю з вами про топ-5 моїх улюблених художників ХХ століття. Зокрема, це будуть художники з Західної Європи та Америки. І, звісно, у мене в планах є зняти відео про художників Східної Європи. І я сподіваюся, що в мене це вийде. І якщо у мене буде запит на це. А сьогодні буде про художників Західної Європи, і я вже не можу дочекатися, коли розпочну вам про них розказувати. Тому погнали! А перший художник – це Девід Хокні. В його роботах ми бачимо зосередження на світлі, на такій мінімальній техніці. Зокрема, всі його роботи, вони яскраві, ви самі можете побачити. Це британський художник, він має 82 роки і досі проживає у Великій Британії. У 60-х роках ХХ століття Девід Хокні мав неабиякий вплив на сучасне британське мистецтво, а зокрема поп-арт. Його, власне, і вважають одним з найвизначніших художників ХХ століття у Великій Британії. Він творив у таких напрямках, як кубізм, поп-арт, сучасне мистецтво. А у 2018 році його визначили найдорожчим живим художником. Просто неймовірно. Ми мало чуємо про жінок, коли говоримо про мистецтво. Я це навіть помітила на своїх попередніх відео, коли я робила такі підбірки про письменників та режисерів. І насправді це так. І ми, коли говоримо про мистецтво, часто можемо почути про Фріду Кало, але вона така у всіх на слуху, і мені здається, серед таких мас мало хто знає про Яю Кусама. Яя Кусама – це японська художниця. Вона досі живе, їй 90 років, і її творчість настільки яскрава. Ви насправді зможете розпізнати, що це справді Яя Кусама зробила цей малюнок, цей образ, тому що вона творить у своєму специфічному стилі. Якщо ви побачите якісь відомі картини з крапками, з горошком, ви можете одразу казати, що це Яя Кусама. Яя Кусама взагалі виглядає на свої 90 років, для неї характерний червоно-такий вогняний навіть колір волосся, трішки навіть рудовато-червоний, я би так сказала. І ось вона, як на мене, є одною з таких провідних представниць цього жіночого феміністичного мистецтва. Вона, власне, творила в цьому напрямку, і, звісно ж, поп-арт та сучасне мистецтво. 42 роки, саме стільки Яя Кусама провела у психіатричній лікарні. Ще з дитинства вона страждала від психічних розладів, і це, так би мовити, теж передалося на її таке своєрідне мистецтво. Яя Кусама досить така контроверсійна постать, вона цікава, і я раджу вам насправді побільше дізнатися про неї, подивитися, я знаю, що про неї є документальний фільм. Подивіться, будь ласка, я думаю, вона вас насправді захопить так, як мене. Як ви вже зрозуміли, я насправді обожнюю поп-арт і сучасне мистецтво, тому наступний, про кого я вам розповім, це американець Рой Ліхтенштейн. Це також художник, але ви ніколи не сплутаєте його працю з чиєюсь іншою. Ще з дитинства Рой Ліхтенштейн захоплювався коміксом. І насправді оці елементи коміксу і саме такого класичного поп-арту присутні у творчості Роя Ліхтенштейна. Його найвідоміша робота – це «Вум».
І ось тут ви її зараз бачите. Вона насправді така яскрава, я просто її обожнюю. Що ще сказати про Роя Ліхтенштейна? Ну, він народився на Манхеттені, він народився в Нью-Йорку. І у 30-х роках ХХ століття Рой Ліхтенштейн часто відвідував джазові клуби, де робив різні ескізи портретів музикантів. І саме з того всього почалася його кар'єра. Рой Ліхтенштейн працював просто до останніх днів свого життя. І він часом працював по 10 годин на день, а помер у 97-му році. І це саме тоді, коли я народилася. Але справді його картини, його творчість настільки яскрава, вона не монотонна. І я власне обожнюю ось такі роботи в стилі коміксу, від чого він трішечки згодом відійшов, але цей характерний стиль для Роя Ліхтенштейна, він просто вражає. Генрі Матісс – це наступний художник, це 4-й художник, про якого я хочу вам розповісти. Це француз. І його найвідоміший напрямок у творчості – це фовізм. Що таке фовізм? Це рух, який розвивався у 20-х роках у Франції. І, власне, фовізму властиві такі відірвані від реальності яскраві кольори. Це така яскрава кольористика творів. У творчості Матісса є таке лаконічне поєднання контрасту кольорних зон або перевага на полотні відтінку одного кольору, одного тону. І у його творчості, як ми бачимо, переважають ось такі танці, іделічні сцени, статуетки, візерунки, навіть візерунки килимів, бо він надихався дуже сходом, а навіть давньоруською якоюсь іконописю, можна так сказати. Ну і останній, про кого я вам сьогодні розповім, це Енді Воргол, це Андрій Воргола. Він народився у родині українсько-лемківських емігрантів, ще трішечки прожив в Україні. Це колись була Австро-Угорщина, ці території, але це було маленьке містечко, в якому він народився. Це селище, зараз це селище знаходиться у Словаччині. Та Енді Ворхол не любив признаватися до своїх східних коренів, так би сказати. Енді Ворхол – це справді смілива людина у мистецтві, тому що він і був засновником поп-арту. Він повністю змінив підхід до сучасного мистецтва, зробивши його масовим. Тобто він зробив елітарне мистецтво масовим. Він його доніс до мас. І це і є, власне, таким поворотом, який він створив. Але не тільки це. Взагалі, творчість Енді Ворхола є дуже помітною, оскільки у його роботах ми часто бачимо таку серійність та контрастність. І ось такі найвідоміші його роботи – це «Campbell Soup» та «Диптих Мерелін». І, власне, на цих роботах ми і бачимо цю серійність та контраст. Наступне, що, власне, створив Енді Ворхол, це такий радикальний кіноавангард. Наприклад, його короткометражки могли тривати 8 годин. Там 8 годин бачили на тих стрічках, як якась людина спить, до прикладу. Так? Наступне – це, власне, ту революцію, яку він трішечки і зробив в рекламі, тому що він вважав, що в рекламі знаменитостей потрібно показувати ідеальними. Також я колись прочитала таку його цитату про прищі, де він написав, що на своїх малюнках він не зображає, на своїх автопортретах він не показує прищів, тому що навіщо? Прищі проходять насправді. Потрібно показувати себе ідеальним. І, власне, це він і робив в рекламі. Такий його один відомий проект рекламний – це був «До» та «Після». Ну і останнє
що власне хотіла би сказати про Енді Уорхола, це те, що саме він заснував арт-бізнес. Він зробив з мистецтва бізнес. І власне це те, що я хотіла зараз, що на початку оголошувала, це те, що під кінець буде якась там родзинка. І ця родзинка – це ця книга. І ця книга досить цікава, оскільки тут ми бачимо ось такі якісь моменти, наприклад, його цитати. Тут є цитата, що коли зустрічаються банкіри, вони говорять про мистецтво, а коли зустрічаються митці, вони говорять про гроші. Ось, власне, так сказав Оскар Уайлд. Ця книга допоможе людям подумати як митці, а також вести більш креативне життя. Вона, власне, покаже цей спосіб думок артистів. Ну і також, звісно, Енді Уорхола, а під кінець тут є випис ілюстрацій. Дуже цікаво, дуже класно. Книжка Think Like an Artist, і я раджу кожному її прочитати. Чому ні? Це дуже цікава книжка. Я її придбала в якійсь там книгарні в Лондоні, але її можна замовити на Амазоні, тому, будь ласка. А на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. І зустрінемося в наступну неділю. Я казала, що це буде о 13 годині, але, мабуть, ні. Мабуть, це просто буде у неділю, десь там під вечір, наступне відео. І це буде нова порція чогось цікавого для вас. І на сьогодні це все. Дякую вам і па-па!